на этой территории парковалось ровно 12, максимум 13 машин ночью. У нас на цьому майданчику, де зараз стоїть цей паркан, забрали 50 паркомісць. Я і надалі буду шукати компроміс. Я відкрит для всіх, для них. О, як пан Білов бачить протести, він не підходить до натовпу спілкуватися. Він просто сідає в автівку і їде геть. Конфлікт навколо забудови гаражів на вулиці Віктора Чміленка, 19 у Кропивницькому, загострюється. А будівництво продовжується. Представник забудовника презентував проєкт благоустрою двору, проте жителі не оцінили цієї ініціативи. Забудовник – це моя теща, і я представляю її інтереси і займаюся повністю стройкою. Совмісно зі стройкою я готов починати благоустройство території двора. Совмісно, да? Тому що перший шаг для людей я вже зробив. Я вже облаштував паркомісця, 14 паркомісць. Віддайте, будь ласка, нам своє, нашу землю. Ми будемо протестувати далі, ми будемо вимагати у міськради відмінити рішення, зупинити будівництво і це зухвальство. Ми мусимо брати все це в свої руки. Чому ми повинні купляти ці гаражі чи ці паркомісця, якщо це й наше? Представник забудовника стверджує, що далеко не всі люди проти забудови. Деякі з них підтримують і благоустрій двору. Дуже багато людей за, просто вони не хочуть ссоритися з всіми остальними. Я все одно знайду компроміс з ними. Мітингувальники не бачать компромісу. Наразі вони намагаються оскаржити рішення. Ми написали звернення 7 депутатам нашого округу, окрім ОПЗЖ. Ми не робимо цього принципово, ви розумієте нашу позицію. Друге, ми звернулися в ДБР, ми звернулися в прокуратуру, ми звернулися в департамент стратегічних розслідувань управління поліції. Ми зверталися просто до поліції, ми зверталися до архітектурно-будівничої комісії, щось таке. Ми зверталися до міськради, ми зверталися до пана Райковича. Звернення жителів не зупинили будівництва, адже всі потрібні документи наявні. Договор оренди на землю, містобудівні умови і обмеження і декларація на початок будівництва. Тут буде чітко, як згідно документів, 14 гаражей і охрана, і там, де буде знаходитися охрана. Все згідно АПЗ і згідно проєкту на будівництво. Однак жителі не вірять плану проєкту. Серед них поширена думка, що замість гаражів будівельники зведуть СТО. Він станцію СТО збирається тут робити. Для чого він підвів комунікацію, воду, каналізацію, електроенергію, він таку питання там поставив, більше, ніж наш будинок увесь бере. Це не буде станції СТО? Заявляю, що тут не буде ні СТО, ні мійки. Тут буде комплекс гаражей з максимум, да, ну, це буде для охорони поміщення. Жителі будинку збираються звернутися до суду. Віталій Білов виступає за врегулювання конфлікту у рамках закону. Тому готові зупинити будівництво у разі, якщо суд прийме сторону жителів. Богдан Шевченко, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.